Політично в Україні. Далі поговоримо про найважливіше на цю годину. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один ворожий обстріл зафіксували на сході країни минулої доби. Представники незаконних збройних формувань вели вогонь поблизу Пісків, під окупованим Донецьком. Застосували гранатомети. Втрат серед військових немає, повідомили у штабі ООС. Велика Британія надасть Україні оборонну зброю. Про це заявив міністр оборони Бен Волес під час виступу у парламенті. Йдеться про легкі протитанкові системи, повідомляє Reuters. Урядовець додав, що цей вид озброєння не є стратегічним і не становитиме загрози для Росії. Його варто використовувати для самооборони. Крім того, як повідомляють ЗМІ, Сполучене Королівство також надійшле підрозділ британських військових для допомоги в освоєнні цих засобів. Надати Україні летальну зброю пообіцяли Сполучені Штати. Про це заявив сенатор-демократ Річард Блюменталь. Він прибув до Києва у складі двопартійної делегації Конгресу. За словами сенатора, таку зброю нададуть у разі вторгнення Росії на територію України. Нагадаю, напередодні сенатори мали зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Зокрема, обговорили і стримувальний пакет санкцій США щодо Росії. Петрові Порошенку так і не обрали запобіжного заходу. Печерський суд переніс засідання на 19 січня. Таке рішення ухвалив головуючий суддя Олексій Соколов після того, як напередодні 5 годин провів у нарадчій кімнаті. Обвинувачення просить для п'ятого президента 1 мільярд гривень застави або 2 місяці тримання під вартою. Засідання напередодні зранку почалося з 3-годинної перерви. Адвокати потребували часу, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Нагадаю, Генпрокуратура підозрює Порошенка у держзраді та сприянні тероризму у рамках розслідування справи про незаконні постачання вугілля з окупованих територій. Поліція Рівненщини затримала чоловіка, який ошукав пенсіонерку на 300 тисяч гривень. Зловмисник скористався шахрайською схемою, зателефонував до жінки та повідомив, що її донька нібито потрапила в аварію. Тепер у лікарні і потребує коштів. За кілька хвилин на порозі пенсіонерки з'явився невідомий, сказав, що він правоохоронець і прийшов по гроші. Жінка віддала йому 5 тисяч гривень, утім, поки відволіклась, зловмисник пройшов до іншої кімнати і вкрав коштовності та готівку. Особа була затримана у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщена в ізолятор тимчасового тримання. Даній особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від строком від 3 до 6 років та перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів. У Харкові поліція затримала кримінального авторитета, який вимагав у місцевого підприємця 250 тисяч доларів вигаданого боргу. У разі відмови погрожував чоловікові розправою та знищенням майна. Оперативники затримали рекетира під час отримання частини суми. Тепер йому загрожує позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. Світовий економічний форум другий рік поспіль через пандемію не може зібратися у місті, де відбувався десятки років – швейцарському гірськолижному курорті Давосі. Натомість торік захід спочатку перенесли на літо у Сінгапур, а потім скасували. Цього разу просто обмежилися онлайн-дискусіями. Олена Абрамович розкаже більше. Давос – швейцарське містечко з населенням 11 тисяч осіб, куди щороку на тиждень прибували 3 тисячі політиків, бізнесменів, активістів. Без перебільшення – світова еліта. Від колишнього американського президента Дональда Трампа чи китайського Сі Цзіньпіна до кліматичної активістки Грети Тунберг чи ірландської рок-зірки Боно. Капіталізм – це інструмент, який призводить до того, що дедалі більше людей опиняються за межею бідності. Щоразу звучали схожі теми – як подолати бідність і водночас підняти світову економіку та зупинити кліматичні зміни. Мільярдери й автократи дискутували у просторих залах, активісти мерзли на демонстраціях на дворі. Так було щозими з 1974 до 2020. Останні 2 роки в Давосі – тиша. На форумі 2020-го лунали перші згадки про коронавірус. І саме через нього 2021-го захід вирішили перенести на літо до Сінгапура. Але зрештою скасували повністю. На 2022-й компанії вже бронювали готелі та квитки. Корективи вніс Омікрон. В останній момент форум перевели в онлайн-формат. Першим серед світових лідерів слово взяв президент Китаю –
Говорив про протистояння між великими державами та його можливі катастрофічні наслідки. Історія неодноразово демонструвала, що протистояння не вирішує проблеми, воно призводить лише до катастрофічних наслідків. Протекціонізм і односторонність не можуть захистити нікого. Зрештою, вони завдають шкоди як інтересам інших, так і власним. Візьме слово на форумі і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пізніше цього тижня. А ще німецький канцлер Олаф Шольц. Та чи будуть ці віртуальні повідомлення такими ж ефективними, як колись живі дискусії у Давосі? Питання. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Китаї посилюють карантинні обмеження через новий сплеск коронавірусу. Жителі мають заздалегідь повідомляти місцеву владу про поїздки країною, а також відмовитися від товарів з-за кордону. У разі отримання посилок людей закликають відкривати їх на вулиці у захисних рукавичках і викидати упаковку. Раніше китайська влада обмежила доступ до місць проведення олімпійських змагань, які стартують 4 лютого. Рекорди вакцинації. В Італії минулого тижня зробили майже 4,5 мільйони щеплень. Це найбільший тижневий показник у країні від початку кампанії імунізації. З них більшість, майже 4 мільйони, бустерні дози. Решта – ін'єкції для дітей, яким нещодавно запровадили вакцинацію, а також дорослим, що раніше відкладали процедуру. Принц Гаррі позивається до Міністерства внутрішніх справ Великої Британії. Він вимагає охорону поліції під час перебування на батьківщині. В уряді відмовляються виділяти офіцерів для онука королеви. Чому принц наполягає на захисті Скотланд-Ярду, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Принц Гаррі проти Міністерства внутрішніх справ Великої Британії. Онук королеви подав до суду через відмову надати йому поліцейський захист. Гаррі позбавили права на державну охорону 2 роки тому, коли подружжя Сасекських вирішило відмовитися від виконання королівських обов'язків та взятися за приватне підприємництво у США. Відтоді принц двічі повертався на батьківщину – на похорони дідуся принца Філіпа та на відкриття пам'ятника матері загиблої леді Діани. Та тепер вперше від моменту переїзду до штатів Гаррі збирається відвідати Британію всією сім'єю. Велика Британія завжди буде для принца Гаррі країною, де він сподівається, що його дружина та діти будуть захищені. Принц Гаррі успадкував загрозу своїй безпеці від моменту народження і на все життя. Він залишається 6-м у черзі на престол, двічі ніс бойову службу в Афганістані, а за останні роки його сім'я двічі зазнавала погроз від неонацистів та екстремістів. В оточенні принца наполягають, що приватна охорона не зможе адекватно захистити Сасекських, бо немає необхідних юридичних повноважень та доступу до оперативної інформації. І Гаррі навіть готовий оплачувати послуги Скотланд-Ярду із власної кишені. Однак винайм офіцерів поліції ніколи не практикували в країні. Він нині приватна особа і не виконує жодних королівських обов'язків. Він заробляє сотні мільйонів доларів, використовуючи королівські титули, водночас лихословлячи про королівську родину та саму інституцію монархії. А тепер герцог хоче всидіти одночасно на 2 кріслах. Клопотання про перегляд рішення МВС розглядає Високий суд Лондона. Там мають встановити, чи достатньо підстав для відмови в наданні поліцейського захисту. Тож нині вирішується доля участі герцогів Сасекських у відзначенні платинового ювілею Її Величності. Кульмінація святкувань 70-річчя правління королеви відбудеться на початку червня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Понад 4 мільйони киян та гостей столиці відвідали новорічну локацію на Софійській площі у Києві. Нині головну ялинку країни розбирають. Нагадаю, новорічне містечко працювало з 18 грудня. Біля ялинки облаштували найбільший у Європі вертеп із фігурами Ісуса Христа, Матері Божої, Святого Йосипа, пастухів, янголів та колядників. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Повертайтеся.